Випробування не для слабких. В Японії сотні оголених чоловіків змагаються в витривалості і силі. Що їм доводиться робити, щоб довести свою міць, дивіться самі. Ледве прикрившись білосніжною пов'язкою маваші, тисячі японських чоловіків готуються до головного свята року – Хадака Мацурі – фестивалю оголених чоловіків. Це тисячолітня традиція демонстрації сили та витривалості, тож ніхто не соромиться. Кожен учасник має заповнити спеціальну форму, де вказує свою групу крові, настільки суворі заходи безпеки. Коли береш участь у цьому святі, ризикуєш втратити чи зіпсувати будь-який одяг. А ще приваблює ідея бути оголеним. Ти немов святе дитя, яке щойно народилося. Спочатку чоловіки забігають у крижану воду, щоб змити всі гріхи. А вже потім починається боротьба за головний трофей – палицю Шенгі. Натовп забігає до храму, де намагається вхопити символ свята. Бити один одного суворо заборонено. Але зі штовханини та тисняви рідко хто виходить без синців та подряпин. Насилля заборонене. Навіть взуття з товстими підошвами вважається зброєю, якою можна поранити. Також заборонено вживати алкоголь напередодні свята. Все заради безпеки. У храмі доводиться чекати, доки монахи кинуть у натовп палицю Шенгі. Причому раптом може згаснути світло і починаються спалахи, немов блискавка. Це злі духи відволікають чоловіків від головного завдання. І цього року їм це вдалося. Підхопити палицю в повітрі ніхто не зміг, тож переможець підняв її з підлоги. Вона просто впала поруч зі мною та іншими хлопцями. Я просто її підхопив без усілякої боротьби. Сподіваюся, палиця принесе здоров'я моєму майбутньому малюку. До речі, і зовсім юні хлопчики змагаються у силі та витривалості під час щорічного свята. Для них умови такі самі, як і для дорослих, але, звичайно, менш суворі. Тут обходиться без травм, лише веселощі та забави. Оксана Кундіренко, новини, телеканал «Інтер».